З хвилини мовчання за загиблими ліквідаторами Чорнобильської аварії стартувала 39-та сесія Мукачівської міської ради. Далі урочисто вручили дипломи 5 лауреатам премії імені Олександра Духновича. Цього року ними стали у номінації «Художня література» Валентина Попелюшка, «Педагогічна діяльність» Віктор Машика, «Літературознавство та публіцистика» Віктор Дворніченко, «Музично-виконавське мистецтво» Іван Піров, «Театральне мистецтво» Петро Коваленко та «Образотворче мистецтво» Аттіла Коприва. Все починається з людини, починається з її духовності. Наше місто має найбільший, можливо, і найкрасивіший замок в Україні, має найгарніші сакури і має найбільшу премію, напевно, в Україні. В знак поваги, в знак пошани подарувати авторську копію того твору, який відзначила комісія. Найбільша дискусія виникла навколо додатково внесеного до порядку денного питання про скасування рішення міськвиконкому щодо затвердження нового тарифу заводу, а це понад 19 гривень за кубометр, який набуває чинності з 1 травня цього року. Тариф був розрахований з реалій на сьогоднішній день. Тобто мінімальна заробітна плата 3723 гривні, вартість палива мастильних матеріалів, вартість хлору. Це є фактично собівартість плюс 5% рентабельності нашого підприємства. Витрати водоканалу на підняття і подачу, продаж води і прийняття стоків склала 5 мільйонів 670 тисяч гривень. Тобто ми бачимо, зібралося 2,5 мільйона. Даний тариф дійсно відповідає і немає сучасного реального економічного готування. Наведу так, наприклад, два приклади для прикладу. Наприклад, у тарифі бензин А92 зазначений за ціною 32 гривень. Завищена ціна на хлор 54, хоча роздрібна ціна це до біля 50 гривень. Одна причина це великі втрати води і висока енергоефективність. 14 за, 1 проти, 16 не голосували, 2 утрималися. Пропозиція скасувати рішення виконкому про збільшення тарифу заводу не отримала підтримки більшості депутатів. Не підтримали рішення депутати від КМКС та Єдиного центру. Не проголосували за відміну тарифу на воду від Єдиного центру. Андрій Балога, Євгенія Деркач, Юрій Дем'ян, Роман Євстратів, Роберт Іванчо, Василь Ілов, Іван Йовнеш, Людмила Ковач, Михайло Лабуш, Іван Ленділ, Іван Маняк, Микола Морека, Ольга Паламарчук. Від КМКС Теодор Голуб та Христина Лупатюк. Тому мукачівці з 1 травня платитимуть за спожиту воду за новим тарифом. Як і керівництво нашого міста, так і депутати не прислухалися до цих рекомендацій цієї депутатської комісії. В основному це та більшість, яка складає сьогодні міська рада, це більшість ЄЦУ, партії ЄЦУ. Ми сьогодні бачимо, що політична складова сьогодні більша, як турбота за наших мешканців. 7 мільйонів, майже 605 тисяч гривень – у таку суму оцінили будівлю колишнього будинку Русинів. А кошторисна вартість ремонту за проєктом – 6 мільйонів 705 тисяч з гаком гривень. Всі документи майбутнього будинку національних спільнот готові до участі у тендері. Далі депутати після затвердження та внесення змін у кілька програм соціально-економічного розвитку міста перейшли до реорганізації ММКП «Громадський транспорт Мукачева». Для покращення роботи наших транспортного забезпечення міста Мукачева було підготовлено це рішення, воно пройшло обговорення на профільних комісіях. Транспорт Мукачева, щоб нам приєднати до Мукачева станції. Буде розкладне комунальне підприємство забезпечити транспорт. Рішення прийнято більшістю голосів, тож реорганізація неминуча. Причому жодних питань про її доцільність фінансово, організаційно у депутатів не виникло. Кошти, які надходять до бюджету, це кошти наших містян, це кошти тих людей, які працюють в місті Мукачево, які працюють на наших підприємствах, організаціях, які працюють підприємцями, і це кошти нашого міста. І ми повинні за ці кошти переживати. Чому підприємство було створено в кінці 2016 року, було передбачено програмою щодо цього підприємства коштів біля 90 мільйонів. У квітні місяці 2017 року було виграний тендер щодо декількох маршрутів по перевезенню. Було закуплено транспорт, який мешканців визвав великий резонанс щодо їх завищеної вартості. Якщо вже підприємство створене і на неї передбачено немалі кошти, воно повинно діяти
діяти ефективно і показувати свою фінансову ефективність. На жаль, цього нема. Наші депутати або не хочуть, або просто під чиїсь хороший акомпанемент працюють на одних на одну особу. 500 метрів дороги вулиці Мукачівської села Шенборн взяли на баланс міськради, аби її відремонтувати. Після земельних питань депутати внесли зміни до бюджету на 2018 рік. 400 тисяч гривень спрямували на заробітну плату обслуговуючого персоналу закладів освіти.